Пташко Світлана Рашитівна. Працюю у галузі освіти від закінчення університету. Спочатку вчителем початкових класів, вчителем української мови і літератури. І зараз працюю в Інституті післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Дмитровича Ошинського. Сьогодні в умовах формування нової української школи важливо, щоб ми виховали компетентного учня. Але компетентного учня може виховати лише компетентний учитель. Той, який дивиться вперед, який працює над самоосвітою, який вважає, що світ – це не просто якісь те, що нам дано, а те, що ми творимо, ми рухаємося вперед. Учитель ще має бути толерантним. Інакше по-іншому його діти не будуть сприймати. На уроці має бути створена комфортна атмосфера. І з якою б категорією вікової ви не працювали? Дорогі освітяни, вітаю вас із професійним святом – Днем працівника освіти. Хочу побажати вам міцного здоров'я. На сьогодні це дуже-дуже важливо. Родинного затишку, добробуту, руху вперед. Натхнення на творчість і нові здобутки. Як згадує дочка Георгія Вороного Марія, в нашій родині не прагнули багатства, навіть не думали про славу, а думали про славу України. Я хочу вам побажати, щоб вам було комфортно в будь-яких ситуаціях. І найголовніше – пам'ятати, що ми живемо сьогодні, зараз, але рухаємося вперед. Разом з нашим часом. Єдиний, хто не втомлюється, час, писала Ліна Костенко. А ми живі. Нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі. Це справжня філософія життя, чи не так? І я бажаю, щоб з вами вона була. Зі святом, дорогі колеги!